Добраніч з казкою. Євдокія Тютюнник. Домалювався. Малював пустун хатинку. Двері, вікна, дах, ялинку. Хай росте отут дитин, де гуляє кіт Мартин. Під ялинкою грибочки. Тато тлустий, два синочки. Дуже славні малюки. На бакир у них шапки. А ось тут маленька хатка для отого зайченятка, яке в затінку з котом грає весело в лото. Де мишкують лиска з лисом, появився добродій лисий. Чемно руку подає: «Шануваннячко моє! Та невиховані звірі тільки гострі зуби шкірять. Чи ставай, лови мишей, чи давай, щезай з очей!» Добрий дядечко у трансі від'їжджає в диліжансі. Каже: «Я в театр піду і мисливців приведу». Кіт Мартин підбіг: «Мурняву! Я мишей ловлю по праву, і на нинішній момент рудохвостим конкурент. Тож благаю зачекати, бо вам, пане, треба знати. Театральні вояки носять браво так цяцьки». Хлопчик мовить: «Без рушниць налякаю я лисиць». І за мить зросла нора, а в ній миша, як гора, більша хати і ялинки. «Що тут діється, дитинко?» – мама вбігла. «Диво здив, що ти шкоду начудив? Чом уклякнув стовпчик струнко? Нумо змий свої малюнки, щоб не гвезяв більш мені брудним пальцем на вікні. Що це, хлопче, за фортелі? Он альбом є, акварелі». А хлоп'я шепоче: «Ма, мишу краще змий сама». Ну а вам, мої малята, так вдається малювати, щоб були ви молодці і не злякалися в кінці.